Так, розібрав мотор. В інстаграм я викидав фотографію, що буду розбирати такий мотор. В принципі, що я обнаружив по цьому мотору. Була пробита прокладка. Ну так, вона навіть не пробита, а прогорівша. Хазяїн казав, мощності немає, він уже єлі їхав. Він стояв як мотор саморобного тракторця. Тут, звісно, якісь дефектні сліди. Я навіть не сказав, що це просто нагар там чи відпав, чи ще щось таке, наче щось попало, покололо. Дивився зазори, звісно, по поршневій. Воно б лучше должно бути. Це мокре. Ну да, поршень. А, ось тут так веселіше ходить. Ну, по цьому ще буде їздити. Мене отут понравилося. Перший раз добрався до таких моторів. Я нікому не казав, що я їх вмію робити, але чоловік подзвонив, каже, сказали, що ти вмієш робити. Ну, раз вмієш, значить будемо робити. А що нам остається, інтересно теж і для мене щось нове розібрати. Ну, я ще його тоді розбирав у нього вдома. Я зразу побачив, що от так. Право, це нормальний сальник, це впускний клапан, на випускний. Чорне, згорівше, його там в принципі немає. Мене, що інтересно мені у цьому моторі, що тут не на сухариках, а так, раз, надів і тоді в сторону зафіксував. Ну, пружини, звісно, я не знаю, що за от ізготовитель зробив такі пружини, ну, таке варення. Вжимається. Ну, мотор, звісно, да, клапана теж сікли вже, з'їхали. Тут цей клапан випускний, якась шляпка, я не знаю, що це воно таке. Ну, таке, наче по посадочному більш-менш це діло, ну, дивився з другої сторони головки, як він тут. Він у гніздах нерівномірно сидів. Ну, мотор чотирьохтактний і видно, що так, воно. І видно, що так масличко почало було трохи загрібати. Ну, ось це ж де і прокладка була сікла. Не знаю. Рядишком коло мене на моїх просторах магазинах нема запчастей, але на просторах інтернету по маркировці будемо дивитися, щось заказувати. Питається цей мотор встановити. Попросив хоча б сезон доїздити. А тоді вже ж зимою моя чи перебиратиму його, як воно буде, що він скаже мені. Ну, а так, примерно, що в нас по первому наявному, що я можу показати. В принципі, вже ж давно я нічого не викидав, бо ну, інтересного особо немає в мене. Все ті самі мопеди, ті самі пилки, косарки такі. Ну, а це, що моторчик такий попався. Хтось ось відкручував трохи. Чи свічку, чи не знаю, відбивав куски дюралі. Ну, може, апгрейд, облегчення мотора. Ну, на штангах, правда. Оце, що мені понравилось, на штангах клапана, рокера це такі. Ну, зняти їх, розкрутитися треба під нагрієм. Я не схотів поки мучитися, щоб розігрівати його і нормально відкрутити. Бо воно тут, скільки мотору, стільки воно тут і стоїть. А мотору вже не один год. Ще ціна на такі мотори, я розказував, 2500 стояло гривень. На дану секунду 4,5, мабуть, точно є. Так, ну, в принципі, зараз і глянемо, що у нас тут по мотору. Маркировка яка. Ну, да, 170 кубів, семисильний. Бензиновий чотирьохтактний моторчик. Ну, він стоїть у людини на саморобному тракторці. Через шків, редуктор. Ну, тут, звісно, мотор трошки вже по-серйозному. Не через обичний прямий вал, а вже йдеш через понижаючий редуктор. Ну, в принципі, так. Да. Як для тракторця йому його вистачає. Каже, економне. Ну, просить, щоб зробив хоча б доїздить сезон. Ну, в принципі, що, попитаюся знайти на нього ці прокладки. Подивлюся, там може клапана прийдеться нові заказувати, що там інтересні ці сальники клапанов, що воно тут мені покаже. Таке там все згоріло. Щоб воно, звісно, і мощність у ньому була. Ну так, в принципі. Щоб дуже сказати, якийсь дефектний мотор, я б не сказав. Там в основному навіть по великому счету, ну, прокладку поміняв, поставив да й поїхав. Таке чистий бензин, те, що масло підкидає, воно дуже сильно свічкою не закидало. Такий нагар пепельний, видно, що трошки кидало, ну, щоб і закоксовувало, ще не було такого.
Ну, в принципі, на дану секунду все. Буду шукати запчасті, тоді мотор вже покажу, які запчасті, як мотор складатиму. Я, в принципі, навіть планую ці трохи пружини поставити на сильніші. Із скутера з 80-ки, в принципі, вони навіть ідентичні, але чуть-чуть твердіші. Я думаю, це не помішає йому, щоб прилягали лучше в мене клапана. Так що ждемо зборки. Всім дякую. До побачення.